Це головний день на телеканалі ТВ7+. Ми продовжуємо свою роботу у прямому етері. У студії Альона Ковальчук та Павло Туптинський. Надалі ми будемо говорити про українофобів і чому вони досі є в Україні, і як українці самі з ними боряться, тому що те відео, яке ми сьогодні будемо обговорювати, вразило соціальні мережі. Обговорювати його ми будемо із блогером та громадським активістом Андрій Попек в нашій студії. Пане Андрій, вітаємо. Добрий день. Отже, таксист з Хмельниччини відмовився ввести пасажирів, які ненавидять українську мову. Інцидент цей стався, нагадаємо, в Києві в день ще 5 грудня. І конфлікт між водієм та пасажирами розпочався з промови жінки про ненависть до української мови. Усю розмову водій зафільмував на камеру. Тож, давайте подивимось, як це було. А якщо я розмовляю на кухню? Я якою розмовляю? Ти? Ні, напевно, що англійською. Напевно? Я вашу мову ненавиджу. Ненавиджу, так? Так. Ми приїхали. Чого? Ми приїхали? Я не буду далі вас обслуговувати. До побачення. Виходьте з машини. Що? Ну, бо так. А що? Бо так. Бо так? Ну, я вже... Я вже закрив замовлення. Вийдіть, будь ласка, з машини. Я оплатив. Там 90 гривень списали. Мінімалка 55 гривень. Я вам поверну. 35 чи скільки? Ні. Да. Я не повезу ні вас, ні вашу ту. Ні. Чого? Чого? Ну, повторіть, що ви сказали. Дивіться, 90 там було, подивіться, скільки ви списали. Мінімалка 55 гривень. 35 гривень різниця, я вам повертаю. А чому? Я не повезу вас, тому що ви ненавидите українську мову. Я... До побачення. Ну, насправді, це тільки фрагмент відео. Ми побачили, на цей інцидент був близько 10 хвилин. Проте, треба віддати належне водію, який так досить стримано відповідав на всі заклики, тому що говорили пасажири про те, що вони ненавидять українську мову, ненавидять націоналізм і так далі. Пане Андрію, чи вас досі дивують такі випадки, які в Україні трапляються, чи вже ні? Ну, по-перше, хочу висловити від імені хмельничан Хмельницької області, громади Толіку, велике, скажімо таке, поваження і захоплення, да, тому що, скажімо, нам приємно, що Хмельницька область прозвучала в такому контексті. І, власне, ось це і є громадянська позиція. Так? Тобто, коли ви, скажімо, ціною там, от, відмови від якихось там 100 гривень, ціною відмови від якогось замовлення, нехай вам там відгук негативний поставлять там в тому додатку. Але у вас є позиція. Ви не миритесь з тим, коли ображають вас, вашу державу, вашу країну, вашу мову. І, власне, чим більше буде ось таких толіків, так, у нас в Україні, так, тим у нас швидше, тим у нас буде менше ось таких українофобів, як ось ці двоє пасажирів. Так, там далі на відео було, як вони ще йому погрожували, що там ці гроші йому засунуть там в рот. Ну, але він, звісно, як цей тренінг з позитивного мислення. Так, спокійно, ну, молодець, звісно, виважено. Ну, я б, напевно, був трошки жорсткіший і агресивніший, але в мене натура трошки інша така запальна. Я скажу так, в будь-якому суспільстві є люди ось такі, як ці пасажири. Так? І в Україні, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах є люди, які живуть в тій країні і ненавидять, і, або висловлюють публічно свої знову. Тут питання в тому, наскільки великий їх відсоток і наскільки суспільство смиренно ставиться до таких проявів. От якщо суспільство буде реагувати, так, знаєте, методом кнута і пряника, так, тобто спочатку б'ють кнутом, потім б'ють пряником, як знаєте, є такий жарт, то ось такі українофоби дуже швидко будуть знаходити своє місце і дуже швидко, от це така категорія людей, які дуже швидко починають поважати тих, хто їх приструняє, так, якби, і не дає, виставляє їм чіткі рамки, що ми не дозволимо про нашу державу, про нашу мову, про нашу націю говорити в такому руслі. Але загалом, якщо ось так дивитися, такі ситуації виникають постійно.
І в магазинах ми часто там читаємо певні пости, як продавчиня в магазині може теж обслуговувати суто російською мовою, хоча по закону вона має обслуговувати суто українською мовою і має свою, умовно кажучи, позицію. Каже, я принципіально не буду там говорити на українському язикі і так далі. Загалом, ось такі випадки, вони трапляються, як ми бачимо, зараз все частіше і частіше. То тут питання в тому, чи вони трапляються частіше, чи їх починають більше висвітлювати? Я сказав би так, якщо ми відносно чого вони трапляються частіше, якщо ми візьмемо ретроспективу там 10-20 років тому, так, то це взагалі було нормою. Так? Тобто обслуговування українською це було, скажімо, ну, щось таке фантастичне. Так? Зараз це є норма обслуговування українською. І ось ці випадки, вони для нас є просто медійними. Так? Тобто їх вже не так стає багато, так? І вони стають, скажімо, дуже збурюють громадську думку, тому що є критична маса людей, які не допускають цього, не вважають це нормальним і відповідно реагують. Так? І тому ці випадки надаються розголосу з відповідними наслідками. А от фактично, якщо таке оприлюднення відбувається, те, що ми зараз не бачимо на відео в соцмережах, його розпостили, напевно, всі, хто хотів, коментували активно і так далі. Чи є от такі випадки мотивацію для інших проявляти громадянську позицію? Дивіться, насправді Толік зробив дуже класну штуку. Він не просто проявив свою громадянську позицію щодо цих двох осіб, так? Він зробив набагато корисніше, він зробив цю ситуацію публічною, так? І вона війшла в інформаційний простір, вибухнула просто, так? І про неї знов почали говорити, так? Тобто, і люди почали давати оцінку свою цій ситуації, так? Тобто, а суспільний осуд – це, до речі, дуже серйозний такий соціальний регулятор, так? Тобто, тому що люди, я не був, знаєте, особливо в малих спільнотах, ні, там, що люди скажуть, так, як люди, тобто, люди все одно орієнтуються на думки інших людей. Якщо тебе всі будуть вважати мудаком, нікому це не подобається, так? І людина теж вибудовує свою поведінку відносно певних соціальних норм. І я вважаю, що ось це відео Толіка, це одна з найкрутіших так інформаційних спецоперацій, можна так сказати, в українському просторі за останні місяці, які от спадають на думку. Загалом, чи не стане це, завжди говориться в цьому контексті, тому що мовне питання, воно, знаєте, завжди, мені здається, за останні кілька років так точно стоїть на часі. І про нього говорять постійно, і говорять також в тому контексті, що воно може розколювати суспільство. Чи не буде це, знову ж таки, прикладом якогось певного розколювання в досить таки нескладний для України час? Да. Суспільство розколює не мовне питання, а суспільство розколюють іноземні спецслужби, власне, спецслужби Російської Федерації, які за допомогою певних протиріч в нашому суспільстві намагаються зробити їх політичними, актуалізувати їх в політичній сфері і розділяти по цим лініям суспільства. Так, насправді, суспільство можна розділяти по чому завгодно. По релігії, по мові, по відношенню там до президентів і так далі. Так? Тобто, мова має бути чітка позиція. У нас є держава Україна, є українська мова, і все має йти в фарватері з цієї української мови і її домінування в усіх сферах суспільно-політичного життя. Тому питання, коли нам кажуть, що не треба піднімати мовне питання, бо це розколює, так? Це теж є інформаційний такий наратив Російської Федерації для того, щоб ми не посилювали позицію української мови. А от якщо говорити про іншу сторону, це от ті, хто сиділи пасажирами у цьому таксі, українофоби, які сказали, що ненавидять українську мову і так далі. Як оця ситуація на них вплине? Чи змусить вона їх замислитись, чи навпаки розбурює ту частину країни і те населення, яке по ту сторону барикади? Дивіться, скажімо, по яку ту сторону, якщо вони в Києві? Це люди, якби, кияни, так? Які мають таку позицію. Да, насправді, скажімо, навіть ось таких людей можна виховувати. Так? Тобто, все одно вони, вибачте, якщо ведмедя в цирку вчать їздити на велосипеді, так? То людину, Homo sapiens, якою вона не була там рівня освіти і культури, її можна виховати певним правилам поведінки. Просто це складний і довгий процес, якщо це виховання відбулось не в дитинстві, а в дорослому віці відбувається. Але ось ці, знаєте, як є собака, от реагує на якісь рефлекторні чинники. Так само і люди. Ага, раз їм відмовили, так? Сказали, виходьте, бо ви українофоби. Другий раз той скаже, третій. І тоді воно доходить. Так, це не зразу, але і чим більше таких речей буде, так? І коли перехожі будуть встрягати в такі якби конфлікти на стороні от таких як Толік, так? Тобто і, скажімо,
псувати нерви ось такими іграми. Дуже швидко все буде міняти. Ну, загалом закону про набуття української мови як державної, функціонування української мови як державної, він дійсний з 15 січня цього року, вже майже рік функціонування цьому закону. На вашу думку, скільки ще потрібно часу Україні загалом, щоб не виникало більше ось таких ситуацій, як з Толіком таксі? Дивіться, я скажу так, ці ситуації і далі будуть виникати, так, тому що, по-перше, є певний контингент, який історично так склався, він є не місцевим для цієї території, так, тобто під час Радянського Союзу була велика міграція населення з одних республік в інші, так, тобто люди з певних історичних причин, деякі не сприймають Україну, деякі внаслідок російської пропаганди. Я думаю, що ця тенденція буде мати, ну, до зменшення, так? Тобто йде тенденція до таких випадків. Ну, все одно вони будуть, так? Але вони вже не є домінуючими. Так? Тобто, якщо ми можемо подивити, що було там років 10, то у нас була комуністична партія, активно в політичному полі брала участь, скажімо, великі якби антиукраїнські мітинги були. Зараз це все знаходиться на рівні такого, знаєте, інформаційного підпілля. Так, є деякі впливові, скажімо, такі телеканали там і ресурси, які транслюють ці проросійські наративи, але вже не так, як 10 років тому. А от у Хмельницькому за ось цей рік фактично функціонування ви особисто помічали обслуговування російською, робили якісь зауваження і так далі, аби проявляли таку громадянську позицію? В мене було пару раз, що коли людина під час обслуговування говорила російською, так, я просив перейти на українську, в Хмельницькому переходили без проблем, казали так, без питань. Ну, тобто це не є якоюсь, скажімо, принципову позицію, от в Хмельницькому не зустрічав принципову позицію людей, що ні, ми будемо обслуговувати російську. Так, просто є ще таке поняття, як звичка. Ну, тобто людина звикла спілкуватись російською, так, і вона природньо, що в деяких моментах вона не може перелаштуватись на українську і автоматично починає спілкуватись російською. Якщо людині роблять зауваження, вона переходить на українську, не заперечує, там, ну, не розказує вашу, не хочу українську. Ну, я не бачу в цьому проблеми, скажімо. Тобто людина, ну, скажімо, є люди, які виросли там більш-менш російськомовному, з російськими середовищі, але вони ідентифікують себе українцями, так, вони поважають Україну, українську мову, намагаються в міру можливості нею користуватись, так, і не виступають агресивно проти України, української держави і мови. А загалом, якщо ось говорити також і про те, якщо ти стикаєшся з такою ситуацією, але не коли до тебе приходять клієнти російськомовні, а коли ти приходиш як клієнт в певний заклад харчування чи будь-куди, тебе обслуговують російською мовою, в яку площину це краще переводити? В певну таку Facebook, можна сказати, тобто відеоплощину, соціальну мережну, чи все ж таки краще звертатися там, можливо, до мовного омбудсмена, чи звертатись краще там до Держпродспоживслужби, поліції, тут, і так далі. Хороше питання. Дивіться, насправді Фейсбук, поліція, там Держпродспоживслужба – це все інструменти. Так? От, наприклад, що краще, молоток, наприклад, чи екскаватор? Так? Дивлячись, для чого? Забити зв'язок. Бо тут треба оцінювати, які твої дії дадуть найбільший ефект. Так? От, наприклад, я в багатьох випадках бачу, що суспільний розголос, так? Наприклад, він в багатьох випадках працює ефективніше, ніж якесь звернення в установу. Хоча ці інструменти можуть доповнювати один одного. Так, якщо ми хочемо там юридичного покарання порушника, так, ми маємо звертатись в відповідні органи. Якщо ми хочемо суспільного осуду, так, а він досить часто для бізнесу є більш руйнівний, тому що, скажімо, там штраф можна заплатити якийсь, так, якби, а, скажімо, цей негативний бекграунд в бізнесі, він лишається. Так, і сфера послуг дуже чутливо до цього. Ми бачимо ось цю ситуацію, коли з голодною тусою блогерів. Mm-hmm. Так? Як суспільно, ніхто не подавав на них в суд, нічого. Тобто, але пішов величезний суспільний розголос, почали тиснути на рекламодавців, які з ними працюють, вся ця благосфера. І рекламодавці почали публічно заявляти, ми розриваємо з ними контракти, а з тими, ну, з ким ми мали, так, і в майбутньому не будемо. І це величезний фінансовий удар по... Тобто, для них це трагедія була, так?